Всем здорово, ребята. Приехал домой часа 3 назад. Не 3. Сколько сейчас? Ну, да, 3. Короче, жонка наготовила. Вот соляночка, котлетки. Тут варенички, короче. Жонка убирает там, что там моет уже плитку. Та де виходна жінка, лежить вдихає, що ви робите? Да. Ну что ж, выходные такие бывают, правильно? Ну так, хорошо, коли вони не в тебе такі, так? Ага, ну да. Мгм. Не, ну я что надо помогу. А что, не? На лускаю і піду. А? На лускаю і піду. Помогу. Да? Да. А может не? Судя по тому, що їсть, то... Не, я посудку мою, там Ага. по чуть-чуть, что-то. Ага. А? Їм і вимазую посудку не по чуть-чуть, а мою по чуть-чуть. Щось мене мала Ну и так есть тоже. Да. Щось мене мама сьогодні спросила, і я їй почала, що робити. Вона, мам, тебе ж вже і спросить просто нельзя, я просто спросила одне, а ти мені вже друге, що вони на мене кричать. Остапа понесло, да? Так. Короче, сейчас покушаем, и жонку будем купать, мыть и отправлять спать. Ага. Да? Ні. А чё нет? Того, що їсти треба вам приготувати. Того шо? Того, що. Того шо? Того. Ой, как-то так, короче.